Поки безвізовий режим з ЄС ще не запроваджений, рівняні візи відкривають у звичному режимі. З собою, в залежності від цілі поїздки, пакети документів, перелік яких можна знайти на офіційних сайтах сусідніх консульств. Основні документи, що вимагаються від усіх заявників, що звертаються з метою отримання візи, тобто формуляр, закордонний паспорт та копія першої сторінки закордонного паспорту, кольорові фото, страховий поліс, довідка з банку та інші. В свою чергу безвіз, який планують запровадити у червні, матиме свої умови. Отже, в'їжджати до ЄС без візи тільки з біометричним паспортом. А також мати при собі такий собі пакет документів, заброньований готель, страховий поліс та певну суму грошей. Ми всі довго чекали цього, чекали українці, і нарешті це відбулося. Ми чекаємо тепер остаточної дати, це буде початок червня, коли ми зможемо без віз подорожувати до Європи. Саме подорожувати, а не виїжджати на навчання або для працевлаштування. І така категорія мігрантів буде з кордону повертатись. Тому наявність біометричного паспорта ще не означає, що безперешкодно людина може просто сісти там в потяг і поїхати до Польщі чи до Німеччини. Ну і, звичайно, правило 90 днів перебування у ЄС теж ніхто не відміняв. Втім, рівняни переконують, з візами чи без віз, головне, щоб гроші на подорож були. Якщо буде коштів вистачати, то буде. Можна буде на якусь екскурсію поїхати, на науковий там семінар. Я думаю, що буде їздити. Ну, але там ще вимога, щоб гроші були. Коли перетинаєш, то перевіряють на кордоні. Ну, я думаю, що сподіваюся, що у нас вже гроші будуть і на такі поїздки. Буде можливість, буду їздити. Як би закінчу учебу спочатку. На що їхати? На наші пенсії нещасні. То пусть вони нам дадуть пособі, щоб ми могли поїхати туди, на пенсії наші. Відтак, безвіз ще не означає масову міграцію українців до ЄС. Анастасія Кучеренко, Антон Киричук. Новини Рівного. Вони сумлінно сплачують за комунальні послуги, натомість залишились без води. Мешканці цілого житлового масиву у Чернівцях скаржаться хто на те, що в крані ні краплини, а хто на те, що її обмаль. Мешканець 9-поверхівки Володимир Чернявський показує, що в крані ні краплини. Ми платимо ежемесячно, платимо гроші, а водички немає. Моя донька і невістка, вони хотіли сьогодні кухню прибирати, вікна мити, але як коли води немає, так що ж робити? Води немає, і їсти не звариш, і речі не випереш, скаржиться його сусідка. Треба помитися, все треба зробити, а води немає. Тут дуже тяжко щось готувати. І навіть в буфеті, я не знаю, я ходила ранком, там теж води не було, бо нема світла. Вода у мисках і у ванні, а в крані ані краплини. Щоб запастись водою, мешканка спального району Чернівців Інна Савкіна з порожніми пляшками рушає на пошуки води. По дорозі з сусідами обговорює чутки, що нібито воду відключили через борги комунального підприємства «Чернівціводоканал», те заборгувало за електроенергію. В результаті страждають люди. Хто-то кому-то должен, як завжди, страждає той самий. А ми ж платимо за це. Извините, кожен місяць я своєчасно вношу. Всі представники з Чернівціобленерго підтверджують, довготерпіли хронічний борг комунального підприємства, але терпець увірвався. Декілька насосів водоканалу відключили від електропостачання. В результаті понад півсотні будинків спальних районів Чернівців залишились без води. Енергетики виправдовуються, мають на це законне право. Найбільший боржник – це Чернівціводоканал, комунальне підприємство. Борг – 72,5 мільйона гривень. Це тільки за активну електроенергію. Там ще є багато інших складових боргу, про які я навіть не згадую. Цей борг почав виникати з 1999 року. Частка цього боргу виникла ще до цього періоду. Вся ця заборгованість фактично, вона закріплена рішеннями суду, і частка цієї заборгованості знаходиться у виконавчому провадженні. Що таке виконавче провадження? Це арешт рахунків, і підприємство не отримує грошових коштів. Комунальники виправдовуються і називають одразу кілька причин, чому накопився такий борг. Тариф не відшкодовує собівартості, а не відшкодовує він із-за того, що у нас система є застаріла з підвищеною
аварійністю і неефективною схемою подачі розподілу води. Міський голова запевняє, що пропонував депутатам виділити кошти і підтримати Чернівці-водоканал, щоб чернівчани мали воду у домівках. Але ті, замість того, щоб підтримати таке рішення, каже, зголосили взяти перерву під час засідання сесії міської ради. Було попередження декілька днів назад, почалося знову обмеження води. Я попереджав депутатів, люди сидять без води, давайте приймемо рішення. Вчора, 14 чи 15 голосів, робимо перерву на тиждень. Я цього не розумію. Я інакше, як політичний тероризм, це назвати не можу. Та депутати запевняють, що приймали правильне рішення і навпаки хочуть підтримати комунальне підприємство. Депутати зробили все, що від них залежить, щоб підтримати водоканал, підтримати ЧТУ, підтримати комунальне підприємство «Тепломережу», для того, щоб вони могли закінчити березень місяць і розрахуватися своїми боргами. Попри те, що питання не вирішено, до вечора вода таки згідно обіцянок мала з'явитись у оселі городян. Великле постачання тих теркою, які я називав, відновлено, але згідно попереджень обленерго вже на 18 число мені надіслані приписи про подальше відключення. Тож бути чи не бути воді у селях чернівчан надалі залежатиме від депутатів, запевнив керівник Чернівці-водоканалу. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Всеукраїнську толоку з охорони пам'яток «Доглянута спадщина» 13 квітня провели на території Петропавлівського кладовища, найстарішого у Чернігові. Його закрили ще у 1968 році. Тут поховані знамениті чернігівці, чиї життя та діяльність пов'язані з нашим містом. Всеукраїнська толока поєднала приємне з корисним. Її учасники не лише долучилися до прибирання, а й слухали цікаві історії про видатних осіб. Тут була церква, і вхід був от тут, от так був вхід, і оце було, скажімо так, саме козирне місце, бо тут же ж були такі багаті поховання. Оце тому і місце тут, бо практично це був поважна людина. Розповідав Костянтин Ягодовський про родинне поховання Мезенцевих, зокрема про сім'ю свого дядька Юрія Мезенцева, чернігівського космонавта, конструктора двигунів міжконтинентальних і космічних ракет. Він народився і довгий час жив у Чернігові, потім працював у Росії, де і помер у 1964 році. В нашому місті на його честь названо вулицю, що неподалік урочища Єлівщина. Попри дощ, на толоку прийшли члени товариства охорони пам'яток, працівники культури, наукові співробітники та небайдужі громадяни міста. Для кожного цей захід по-своєму важливий. Це не можна пропустити, тому що дійсно історію треба берегти, історію треба пам'ятати, і такі ось визначні діячі, які були, і Богословський, і Миткевич, які вже є у нас на обліку, також ще дуже багато яких не є зараз на обліку. Збираємось всі разом в місті і починаємо впорядковувати могилу. Дощик посвятив, покропив, маємо надію, що він не завадить нам працювати. Розбившись на невеличкі групки, учасники толоки почали роботу. Галина Фавстівна, член міської організації Товариства охорони пам'яток, каже, до таких заходів звикла і погода добрій справі не завада. Нічого. Після дощу буде ж завжди сонце. Кожен повинен же ж відповідати. Якщо не я, кажуть, то хто ж зробить. Загалом місциною опікуються працівники виробничого підрозділу з виконання послуг з догляду та утримання Петропавлівського кладовища, а члени міського та обласного товариств допомагають підтримувати його в належному стані. Окрім подібних толок, на майбутнє планують проводити на території кладовища пішохідні екскурсії для студентів-істориків та гостей міста, аби вони більше дізнавалися про Чернігів та тих, хто зробив у його розвиток свій особистий внесок. Уже 22 роки у Тернополі діє благодійний фонд «Карітас», який спрямований на допомогу потребуючим. За цей час на рахунку фонду назбиралося безліч акцій, заходів та проєктів.
До співпраці залучено різних спонсорів і благодійників. Одним із найпопулярніших проєктів є благодійна їдальня. Щодня близько 100 осіб отримують гарячі обіди, а також продуктові набори. Аніматори формують базу потребуючих. За тими, які не мають фізичної змоги прийти і пообідати, закріплені соціальні працівники із міського центру соціального захисту. Також напередодні Великодня, Різдва Христового, першовересневих свят чи інших потребуючі отримують пакунки із допомогою. Уже 3 роки на базі фонду діє проект «Соціально-психологічна підтримка внутрішньопереміщених осіб зі Сходу України і Криму». За цей період допомогу отримало більше 2000 осіб. Деякі із цих сімей вже облаштувалися у Тернополі. Батьки пішли на роботу, а діти – у школу. Та є й такі, які і досі потребують особливої уваги та допомоги. Донедавна на цей проект були виділені гроші від Міжнародного фонду «Карітас». Та зараз фінансування припинилося. На сьогодні «Карітас» Тернопіль не має фінансової підтримки, і дякуючи нашому цю директору, він десь шукає і при міській владі, бізнесменів, людей доброї волі, які зголошуються, і дякуючи їм ми підтримуємо цей проект і надаємо допомогу. Нещодавно на базі Тернопільського благодійного фонду «Карітас» запрацював проект «Соціальне середовище для молоді з обмеженими можливостями». Мета його – це соціалізація та адаптація молоді віком від 18 років, які мають певні фізичні обмеження. Тут вони проводять свій вільний час, соціалізуються, спілкуються, живе спілкування, роблять вироби з бісеру, ці ж ми бачили, і дощинки, і є такі, що просто розмальовують, складають кубики. Ну, кожен, який має свої таланти, так розвивається, але це вже проходить в такому соціумі. Також має можливість поїхати на інші парафії, зараз буде мати можливість поїхати десь на природу трошки, табори. Ну, така, знаєте, спільнота, яка живе і розвивається. Я тут навчилась багато, багато всього різного нового. Також я займаюся бісером. І... Що це вам дає? Те, що ви тут стараєтесь, розвиваєтеся? Спілкування. Тут я знаходжу спокій. Наразі проект «Соціальне середовище для молоді з обмеженими можливостями» відвідує 10 учасників, загалом розрахований на 20 чоловік. Заняття відбуваються щоденно з 10 до 17, 18 години дня, окрім суботи та неділі. Учасники працюють у групах, хтось малює, інший плете з бісеру, вишиває чи ще щось. За роботою п'ють чай та спілкуються. За кілька місяців роботи уже добре видно позитивні зміни в учасниках проекту, розповідає Роман Галак. І це ще не всі проекти Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Небайдужі тернополяни можуть долучатися до благодійності. Фонд працює щодня, крім вихідних та релігійних свят. З 9 до 17 години дня. Події 12 травня 2014 року згадували в Слов'янській бібліотеці. Окрім бібліотекарів, на захід пам'яті прийшли військові, курсанти з КНАУ, небайдужі мешканці міста. Кожному з присутніх було, що згадати про події весни-літа 2014 року. Євген Ісаєв, військовий 79-ї аеромобільної бригади, теж був на заході. Він родом із Запоріжжя. Відслуживши строкову службу, поїхав спочатку в Крим, а потім в Слов'янськ. На той момент йому було 20 років. Зазначає, воювати було складно. Запам'ятав бойові дії і людей, які допомагали. В день освобождения Славянска мы заходили со стороны Маньков, там дядя Саша есть такой. Вот он нам помог, он нам палатку вынес, потому что мы налегке действуем. А его жена потом, когда он ее забрал, то она нас еще и потом жареной картошкой накормила. Это вот самое приятное воспоминание. Вот это вот единственный человек, который нам за все время помог. А так много враждебных были. Ну, единственное, что когда зашли уже в город, то есть, ну, освободили, начали заходить в город, то подбежала девочка лет... Тогда ей было лет 20-21 максимум. Тут она плакала аж крокодильными слезами и благодарила. Говорит, уже не могли дождаться. Вот она, да. Только мы зашли в город, буквально до моста дошли, и она к нам начала бежать. Викладачі з КНАУ згадували про те, як працювали в складних умовах, перераховували комп'ютерну техніку, а після визволення відмивали приміщення. Одна із викладачів з КНАУ вела щоденник, в якому описувала події. А після закінчення бойових дій видали книгу «Пам'ять жива». В ній згадали тих, хто загинув у військових подіях. Нам передали листи, світлини, і вирішили написати книгу.
Книга – це пам'ять жива. У книгі відображені біографії воїнів, які загибли при освобожденні Слов'янська. От, Слов'янська і Слов'янського району. Згадували також про відважну роботу слов'янських бібліотекарів. Деякі з них приходили на роботу кожного дня, адже не могли залишити своїх постійних читачів, які залишилися без світла, а відтак телебачення і інтернету. Пам'ять – це те, що нас з вами об'єднує. Давайте будемо її берегти і будемо просто щодня любити своє рідне місто, свої вулиці, людей і ту країну, в якій ми живемо, тому що вона в нас одна. Восемь бригад. Четыре из районов области, столько же из Одессы. Каждая бригада получает задание. Адрес вызовов на условное происшествие. Удар током, ДТП и другие несчастные случаи. Задача врачей как можно скорее приехать на место и оказать помощь. В сегодняшних соревнованиях будут отрабатываться навыки по оказанию помощи в самых, так сказать, экстренных ситуациях. Наши реалии таковы, что мы иногда встречаемся и с тяжелыми несчастными случаями, и с массовыми пострадавшими. И скорая помощь может купировать не только давление на дому. Мы готовы оказывать помощь в любых практически ситуациях, содействуя с экстренными службами. Поэтому сегодняшний формат, в принципе, к этому приближу. Самые необходимые препараты и материалы у врачей, спешащих на место происшествия, в специальном жилете. Разгрузочные жилеты помогают использовать максимально свободное пространство, оптимизируются с формой и, в принципе, помогают экономить время, если необходимо работать где-то на месте события. Перед тем, как принять больного на борт, мы должны оказать определенный набор жизнесохраняющих манипуляций. И те же самые жгуты, катетеры, системы для внутривенных инфузий, часть растворов, например, термоизолирующие покрывала. Я сейчас просто показываю примерную раскладку жилета. Пострадавшие сегодня условные, но врачи действуют так же, как и в реальной ситуации. На это им дается всего 10 минут. Произошел взрыв, и после взрыва я получила политравму. Это у меня было массивное кровотечение, вот, бедренное кровотечение. Приехали фельдшера, на скорой приехали оказывать мне помощь. Ну, я думаю, что они справились хорошо, оказали мне помощь, я не умерла, все нормально. Работу медиков оценивают судьи. Задание по массивному кровотечению, по травмам и по фиксации работы бригад, 8 бригад на этой точке непосредственно. Оценка полностью алгоритма их оказания помощи, за выделенное количество времени, полностью слежение за всеми нюансами. Один из главных факторов в экстренной ситуации – минимальное время прибытия врачей на место ЧП. И если в Одессе приезд скорой во многом зависит от недисциплинированных водителей, которые не всегда пропускают спецавтомобиль, то на территории области другая проблема. Мы, к сожалению, не можем обеспечить быструю и качественную доступность медицинской помощи, потому что есть проблемы с дорогами, но сейчас проблемы с дорогами решаются. Если сегодня выехать, вы можете уже много увидеть свежего асфальта. Да, так что, в общем-то, если эта проблема будет решена, медики свое нагонят. В мае в Сумах состоится всеукраинский этап соревнований бригад скорой помощи. Одесскую область будут представлять победители региональных состязаний. Коли не лише мама, а й тато поруч з найперших метей життя. На Вічовому Майдані з'явилися величезні світлини партнерських пологів. Усі вони супроводжуються зворушливими історіями молодих батьків. Серед них і подружжя Володимира та Олени. Кажуть, разом були під час появи на світ обох своїх малюків. Бути причетним до зачаття і бути причетним до такого таїнства, як життя, ну це величезна відповідальність. І, мабуть, це усвідомлення допомогло навіть не задумуватись сильно про те, чи я буду присутній при народженні діточок чи ні. А на дружину, та на дружину я подивився, кожна жінка, яка народжується, ну, героїня. Я відчувала біль, але те, що я бачила його, воно мені давало відчуття спокою. І було відсутнє відчуття тривоги, можу сказати так, попри те, що була незнайома мені ні кімната, ні люди.
крім лікарки, звичайно. Партнерські пологи на Івано-Франківщині проводяться вже з 2007 року. Вони стали справжньою революцією в акушерстві. І нині понад 90% пар народжують разом. Медики кажуть, це принесло дуже багато позитиву. Дало зменшення інфекційних ускладнень, практично їх немає. Зменшення різних акушерських ускладнень. Зменшення – це також є такий позитивний показник різних скарг. Дана виставка є кульмінацією інформаційної кампанії «Народжуємо разом», що впроваджується на Прикарпатті дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» в Україні. Партнерські пологи на Івано-Франківщині його представники пропагують вже 5 років. А в грудні здійснили великий фотопроект, до якого долучилися 7 молодих родин. Дуже раджу почитати історії, тому що це від першої особи, це від тих, хто пережив, хто пройшов. І саме такі емоції, вони більш за все і промотують, і також закликають, і спонукають до такої практики. Переглянути зворушливу виставку можна до 26 квітня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.